Він повертається після річної перерви. Макс Барських взявся знімати нове відео, а ми вже ексклюзивно можемо заглянути за лаштунки знімального майданчика. Ну что, всім привіт. Сьогодні ми знаходимося на сеті моєго нового музикального відео «Лінії жалей» во главі от з цим замечательним джентльменом. Ця пісня стала першим провісником шостого альбому співака, який він презентує у 2020-му в рамках світового туру «Неземна». Вона вже рве чати, б'є рекорди з кількості завантажень, а лірик відео на неї зібрало 5 мільйонів переглядів. Самий час потішити шанувальників яскравим кліпом від Алана Бадоєва. Та Макс зізнався, робота далася непросто. Честно говоря, не могу вспомнить, чтобы какие-то из видео были настолько сложные с технической точки зрения. Мы снимали где-то, по-моему, 4 или 5 сцен в течение 12 часов, даже больше, около 20 часов. Загалом же зйомки тривали аж 2 доби. 30 чоловік балету, більше 60 образів і 23 тисячі доларів. Тільки на костюми. А ще декорації ціною майже 100 тисяч доларів. І усе заради шикарної атмосфери Нью-Йорку 60-х, 70-х років. Яким вийде це відео, поки можемо тільки гадати. Але якщо чесно, ми вже не можемо дочекатися прем'єри.